В цьому відео розкриваю болюче питання для ФОПів, а саме, чи зобов'язані вони зберігати первинні документи, та що це таке взагалі первинні документи. Якщо тебе цікавить ця тема, обов'язково переглянь відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям з юридичної точки зору правильно будувати їхній бізнес. Якщо ти хочеш отримувати безкоштовні юридичні консультації на цю тему, обов'язково підписуйся на мій канал, нове відео щовівторка та щосуботи о 19:45. Якщо тебе цікавить юридичні консультації чи юридичні послуги, контакти для запиту є тут на відео. Почну зразу. Так, фізичні особи-підприємці зобов'язані зберігати первинні документи незалежно від системи оподаткування, чи на спрощеній системі оподаткування, незалежно від групи, чи на загальній системі оподаткування. Спрощена система оподаткування ніяк не означає те, що ви зобов'язані тільки сплатити податок і все, займатися чим завгодно. Так чи інакше повинен вестися облік товарів чи послуг, який ви надаєте. Це передбачено у статті 44 Податкового кодексу України. Зокрема, там йдеться про те, що платник податків зобов'язаний вести власне облік товарів і послуг, які він надає. Відповідно, цю інформацію потрібно заповнювати в книгу обліку доходів, а також податкову декларацію саме на підставі первинних документів. Первинні документи мусять зберігатися протягом 3 років з моменту здійснення операції. Крім того, первинні документи потрібно навіть зберігати в тому випадку, якщо ви ліквідували свого підприємця. Таке твердження про власне первинні документи підтверджує не лише податковий кодекс, не лише мої слова, але і роз'яснення податківців у податкових консультаціях, зокрема в інформаційних картках ЗІР під номером 10711 та 10405. За незберігання первинних документів передбачений штраф у статті 121 Податкового кодексу в розмірі 510 гривень. Проте, якщо ви в поточному році здійснюєте наступне порушення і далі не зберігаєте первинні документи, то штраф виросте вдвічі до 1020 гривень. Крім того, слід не забувати і те, що фізична особа-підприємець має право на спрощені системи оподаткування лише здійснювати ті види діяльності, які обрані нею як КВЕДи. Відповідно, якщо ви здійснюєте інші види діяльності і не маєте підтвердження цього в первинних документах, то вас можуть позбавити спрощеної системи оподаткування по тій підставі, що ви здійснюєте види діяльності, які не дозволені спрощеною системою оподаткування. Більше того, зможуть накласти штраф, а також зобов'язати сплатити податок у розмірі 15% від задекларованого прибутку. Таким чином, логіка у підприємців повинна бути наступною. Отримав кошти, отримав первинний документ, на підставі цього первинного документу відзвітував в книзі обліку доходів, про що потім заповнив податкову декларацію. Відповідно, якщо цієї логіки не дотриматися, можна отримати штрафи, неприємності і, власне, багато різних проблем. Які саме є первинні документи, я розкажу далі в відео, тому обов'язково додивись його до кінця. До речі, звертаю додаткову увагу, що прийняли новий закон про касові апарати, і в пункті 12 цього закону передбачено, що фізичні особи-підприємці на спрощеній системі оподаткування звільняються від обліку товару та доведення походження цього товару. Детальніше про ці всі нюанси з касовими апаратами я розказав в іншому відео. Запрошую тебе його переглянути на моєму каналі, посилання залишу в анотації. Як ми бачимо, податковий кодекс і закон про касові апарати трошки йде в розріз один одному. Крім того, так, ви насправді можете написати в коментарі, що я фізична особа-підприємець, працюю вже 10 років, в мене ні разу не було ніяких податкових перевірок, і мене ніхто не питав за первинні документи. Це дійсно правда, таке може бути, тому що ФОПів не так часто перевіряють, якщо їхній оборот складає менше 1 мільйона гривень в рік, і в них немає найманих працівників. Проте, якщо вже поспілкуватися з фізичними особами-підприємцями, в яких є наймані працівники, в яких оборот понад 1 мільйон гривень в рік, скоріш за все, їх перевіряли. І, скоріш за все, в них питалися первинні документи. До речі, на моєму каналі я вже зняв відео про те, як уникнути податкової перевірки. Якщо тебе це цікавить, обов'язково переглянь те відео. Посилання на відео я залишу в анотації в цьому відео. Давайте також розберемося, що таке первинні документи, що взагалі ви повинні зберігати. Власне, первинним документом є документ, який дозволяє ідентифікувати господарську операцію, відповідно дозволяє зрозуміти, на підставі чого ви заробили певну суму коштів. Наприклад, в продуктовому магазині це можуть бути консолідовані прихідні накладні, а також консолідовані вихідні накладні, власне, проданого товару. В інтернет-магазині це можуть бути ті самі прихідні і вихідні накладні. Якщо ти отримуєш кошти по
перерахунку, то це може бути договір плюс акт приймання передачі. В залежності від бізнесу первинні документи можуть бути різні. Проте, головне, щоб в первинному документі були зазначені всі реквізити, які передбачені податковим кодексом. А саме, назва первинного документу, дата його складення, назва підприємства, яке склало первинний документ, зміст, власне, господарської операції, яка відбулась, кількість товару, який було продано, одиницю виміру, власне, товару, який було продано, наприклад, години, літри, кілограми і так далі, щоб було передбачено посадові особи, які відповідальні за господарську операцію, а також, щоб був особистий підпис або інші дані, які, власне, дозволяють ідентифікувати особу. До речі, для зручності первинними документами можна обмінюватися в електронному вигляді. Наприклад, це можна робити за допомогою електронно-цифрового підпису, або якщо вам незручно з допомогою електронно-цифрового підпису, то це можна зробити через електронну пошту. Укласти договір письмово, згідно якого домовитися, що обмін електронними документами буде відбуватися по конкретній електронній пошті. Сподіваюсь, ти загалом зміг собі розібратися частково з первинними документами для ФОПа. Якщо тобі потрібні юридичні послуги, я завжди буду радий допомогти. Контакти для запиту є тут, на цьому відео. Також обов'язково пиши коментарі, якщо в тебе є якісь запитання, я постараюсь тобі відповісти. Обов'язково став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також розкажи про це відео та мій канал своїм друзям. Не забудь переглянути інші відео, що є на моєму каналі.